говорити мені про митця не так просто, тому що цей чоловік має безпосереднє відношення до мого те життя. В один день, коли Іко був на пленері, я побачив, як малюють художники, підійшов до нього, і його небайдужість до звичайного хлопця зробила по-подальшому те, що я поступив до мистецького навчального закладу. І це десь визначило мою долю. Тому я треба сказати за Івана Івановича, що він справді чоловік є небайдужий, який вміє робити широкі кроки, який вміє любити, і те, що він любить, він вміє демонструвати у своїй творчості. Бо справді це речі, які людина буде робити тільки те, що вона любить, бо займатися цим навряд чи що хтось інший буде. А якщо говорити про цю виставку, то треба сказати, що це покоління художників є унікальне. Тому що саме після того, як заснувалася школа живописна на Закарпатті, саме це покоління молодих людей, яким повезло вчитися. Бо, очевидно, ми можемо по-різному відноситися до періоду радянського, але одна позитивна річ відбулася. Звичайні хлопці з села потрапили в освітні заклади. І ще одна важлива річ. Десь соцреалізм опирався на таку важливу річ, як народність. Бо основне було, це була партійність, народність і реалістичність. Так? І от цей елемент народності дуже фантастично спрацював багатьох художників. Вони винесли любов до свого краю і зуміли це втілити. І я вважаю, що Іван Ілько є одним із художників, котрий найкраще втілив образ Карпат. Є по-різному. Герц створив колосальну річ кольорову із святом, яка мерехтлива, як вишивка. Микита створив затишок біля своєї хати прекрасний. Але таку річ, як величність Карпат, то, можливо, із цього покоління ніхто не передав. То я вважаю, що це є один із тих художників, який до нас доносить останні відблиски романтизму Карпат. Орден святих рівноапостольних Кирила і Методія є нашої єпархії одним з трьох, яке уділяємо. І він якраз спеціально для, скажімо, таких заслужених людей в області культури, мистецтва, тих, які спричиняються для духовного, тим самим зросту, кажемо, нашого краю. Я дуже ціную Івана, нашого пана майстра, як людину, яка дозріла, скажімо, і Бог дав йому ту ласку, що може і в такому своєму вже дозрілому віку творити. Не кожна людина в тому віці може іще викласти, скажімо, на полотно свої емоції і той дар. Йому то було дано, за то дякуємо Господу Богу, я вже знаюся з ним багато років. Я радий, що має наш край таких людей, як є пан Іван Ілько, що дійсно є то таке духовне збагачення. Я багато від нього чув добрих слів про його учителя Бокшая, про інших, яких він цінює. І радо ділиться з тим досвідом, який має, що його мистецтво є таке живе в динаміці і відображає теж таку духовність, можемо казати, нашого краю. Так що я радий з ним спілкуюся, коли маю нагоду поговорити. Він, правда, менше вже ходить, але відвідав нашу єпископську резиденцію і тому говорив теж свого досвіду, як воно було, що там було зроблено. І я вдячний, що він доцінює ту роботу відновлення, яка діється. Це є та синтонія, коли тішимося якби такими успіхами, які нас збагачують один одного, що видимо, що кожен вносить як свою лепту. І я радий, що тут в цій галерії можуть бути його роботи виставлені і давні, і сучасні. Це дійсно в його віку це великий Божий дар. Так що я дякую Господу Богу, що зустрів таку гарну людину, як він, його родину, які підтримують його. Ну і йдемо тою дорогою дозрівання, тому що це є дуже важливо. Це оце моє заглиблене знайомство зараз з Іваном Івановичем було страшно цікаве, страшно корисне. І, по суті, це було перше заглиблення у спілкування з людиною, котра є однією з граней того багатогранника, того умовного
кристала, який можна назвати явище малярства Закарпаття або закарпатського малярства. Це явище завершене, воно закінчилося, але виразники, творці того явища живуть ще і творять ще, що найцікавіше. І Іван Іванович належить якраз до того останнього покоління людей, для котрих так робити і те робити, тобто і тема, і спосіб вираження, є абсолютно іманентними, приналежними до них, не придуманими, не взятими, не позиченими. Вони вийшли із середини того явища. Йому пощастило, всі метри закарпатського мистецтва, всі фундатори оцього явища, засновники закарпатського малярства, цієї мистецької традиції, були його вчителями, з декотрими він був у дуже близьких стосунках. Пощастило йому ще, ще раз, він не потрапив якось під прямий вплив того чи іншого метра, скажімо, чи Ерделі, чи Бокшая, чи Манайла, але взяв те, що йому було потрібно від кожного, найбільше від Манайла, звичайно, і Ерделі. Але взяв так, як бере художник, який має право брати все, де що бачить і де що знаходить. Це він так формує свій світ. Це не крадіжка і це не епігонство. І тим більше, що у Івана Ілька якась відразу натура була якась така цілісно складена. Якби він не був художником, він би в будь-якій іншій професії досяг дуже багато якраз завдяки оцій цілісності. Він весь є там, чим займається. Експозиція цієї виставки формувалася на творчості Івана Ілька, на творах Івана Ілька, які зроблені були за 60-річний період. Це перша робота десь 59-го року, і останні роботи, які він на цей період зробив, це якраз вже 2018 року. Так. Ну, і основне завдання і складність було поєднати роботи таких різних періодів в один цільний експозиційний твір, якщо так можна сказати. Так. Тато вирішив назвати цю виставку «Верховинку світ ти мій». Ось, на це, в принципі, задало тему цієї виставки. Верховина, оточення, пейзажі, люди, певні ситуації. По світі діли це був такий лейтмотив, так? Показати верховину через краєвиди і портрети, жанрові сцени. Ну, так вона й готувалася. Певний краєвид або серія краєвидів, до них серія портретів або жанрових сцен, які торкаються цього місця або цього періоду. Івану Ільку притаманна досить документальна манера творчості. Але документальність в нього відтворюється не через документальний переказ портрету або пейзажу, а, скажімо так, через документування цієї ситуації або цього відчуття від цієї речі. Так? Він ніколи не намагається щось домалювати те, що він не бачив. Звичайно, що це не торкається самої манери або, скажімо, живописної мови. Ось. І він постійно намагається бути правдивим настільки, наскільки він може. То це його така характерна властивість. Звичайно, на мою думку, звичайно, ці роботи не можна назвати натуралістичними. Вони мають певну степінь абстрагування, певну степінь стилізації, але залишаються правдиві за своєю суттю. Ну і мої спогади про дитинство і те, як він це робив. Це дитячі спогади, коли ви бачите, що хтось щось малює. Так? Ми можемо дивитися на речі, коли які відтворюються, на малювання іншої людини, це вас завжди буде захоплювати. Вона захоплювала цей монументальний такий дуже потужна манера роботи. Вона швидка, розмашиста. Ось, і вона смілива. Рідко в яких роботах ми побачимо намагання на півтонах або на якихось деталях отримати роботу. В більшості випадків це досить вільні, широкі мазки, впевнені, контрастні. Ну, звичайно, що на творчість батька вплинули його вчителі. Це і Бокшай, і Манайло, і Ерделі. Можливо, Манайло більше, можливо, менше. Важко сказати, тому що його творчість кореспондується за темою з Манайлом, напевно, так? Але за манерою і навіть за жанром, я би сказав, що це різні речі. Звичайно, що вплив був. Мені важко сказати, що де він починався, де він закінчувався. Не можу назвати його послідовником жодного з цих художників, окрім як послідовника за духом. Ось. Так що він виробив свою індивідуальну творчу манеру, своє бачення світу. Він, на відміну від цих поважних людей, і дуже фантастичних художників, був із джерела карпатського. Так? Вони все ж таки були людьми, які спостерігали за цим фольклором дистанційно.
так, вони ним опікувалися, вони їм це подобалось. А він був з цього джерела, власне, самої глибини. А тому, можливо, і його певне бажання цієї документалістики на цьому завдячує. Ось. А які його манери, які його риси впливають на інших художників? Ну, важко сказати. Мені здається, що, напевно, саме хороша риса – це було би сміливість. Є художники, які зосереджуються на одній роботі, доводять її до завершення, а далі рік-два чекають і роблять другу роботу, роблять до завершення. Це теж відомо. Є так, що художник малює 4-5 робіт за все життя. Це один метод. Другий метод – взяти натюрморти, пейзажі, за 2 години зробив, і то теж як поток такий. У мене, я вам перед цим поясню, моя сутність мого малярства – фіксувати час, засвідчувати. А раз так, то це безперервний процес. Тут уже картина не грала ролі. Тут грало роль лише зображення. Вдалося? Не вдалося. Зафіксував? Не зафіксував. І таким чином, ритмічно роблячи цю, розкриваючи цю тему засвідчення, і робиться такий. І тому в мене картин мало, а робіт робочого матеріалу дуже много. І тут складність. І от тепер це мене зобов'язує до 80 років, щоб той матеріал не остався десь в часі загублений. І більш визначні такі речі, як на мене, кажуть, я витягував ті шпаралочки, будемо так, етюди по-нашому. Я їх витягую і зараз переношу на більш тривкі матеріали. Ото часто було на картонах, на політурках, що попалося під руки. Бідно все мав, я не мав можливості ні холст, ні якийсь там. Так, плакати Брайм проклеював і на плакатах малював. То все. У мене майже половина робіт так зроблені. Але появився обойні рулони ці. Я загрунтовував рулон цілий. І кілька мені треба, я відрізав. Який мені формат треба було, я відрізав. І таким чином я мав можливість. А так далі, коли намалював, я сухими гілками трави перекладував, щоб не склеїлося. Перекладував і так. Чистий рулон розмотую, а замальований замотую. А далі в майстерні я вже то розрізав і так далі. І я в день мог 4-5, деколи 6 етюдів зробити. Матеріал у мене під боком був, в полотно скільки, або папір скільки. Тобто десь мобільність, продумаємо так, що то мобільність. І от тепер, коли я почав видіти, що, наприклад, та робота, де хатка і скромсані гори, цю тему я... У мене хвилює ця тема. От та маленька хатка, наверху, якщо ти виділ, маленька хатка, а про чоловіка вже й говорити нема, та як мурашка десь там під стріхою і невидкою її. І покромсила ті всі глиби гір, що лише ребра горам видко. І от протистояння тої хатки і кого. Чи та хатка гори, поки що гори покромсані, а гори мстять повинями і так далі, і так далі. Тобто мені цю тему хотілося сказати людям, що Карпати – це не лише краса. Карпати – це річ, яку треба захищати. Або в всякому разі розумно використовувати. І я її зробив за 3 години. Бо це техніка темпера, і то вона зобов'язує. Зверху почав, внизу кінчив. Бо повторні переписи вже не йдуть. Мож, але то вже видко буде, і то вже роботи не є, цільної роботи не є. І коли я це зробив, це тиждень тому був. І сім тою в крісло, рука відвисла. То з таким пензличком, лише одну фарбу замалювати таке полотно, то треба годинку бацкати, а не намалювати образ. Сім собі, думався, Йоанне, та тобі 80 годів, і ти ще такий образ збацав за 3 години. Перший раз він собі так подумав. І ті дві рядом, це теж тепер зроблені.
це нові роботи. Та вся стінка там нові роботи. Для чого ці нові роботи? Ну, по-перше, тому що той матеріал, який у мене є, я хотів дати йому життя. І я дав життя тому матеріалу. А з другого боку, хотів видіти. Отут початок, а тут нині. І чи є взаємодія? От для цього мені ця виставка потрібна була. Чи є взаємодія? Бо якщо взаємодії не є, там істина не є. Істина завжди взаємодії. І в чесній взаємодії –